У Тернополі в Українському домі «Перемога» відкрили 8-му мандрівну виставку картин Богдана Ткачика. У ній 73 мистецькі твори, присвячено експозицію Дню Незалежності України. Більше у сюжеті. 35 років тому Богдан Ткачик відкрив свою першу виставку і тоді вирішив, що кожних 5 років у той же час відкриватиме нові експозиції власних робіт. І вони мандруватимуть країною. Це уже 8-ма така виставка. Художник каже, кожна картина йому дорога. Бо щоб її написати, треба бути дуже уважним і враховувати чимало деталей. Навіть в одному творі дуже важливо, де як розставлений колір, де як розставлені конкретні речі, натяки, такі речі, які людина потім повинна додумувати. Я тільки її спонукаю до тих роздумів. Бо твір, який зрозумілий, і його людина зразу прочитала, і вона все зрозуміла, це не цікавий твір. Твір має в собі мати якусь загадку. Тематика картин – історична, релігійна, є автопортрет Богдана Ткачика. Оглянути експозицію прийшли рідні, друзі, колеги-художники. Коли я малював на Соню з групою художників, жодний номер газети «Береганський віче» не виходило без фото Ткачика. Для них це було все одно як явлення месії. Я йому вчора кажу, Богдан, я тобі принесу газету, він каже, я не збираю. Люди, які знають Богдана Ткачика десятки років, кажуть, увесь цей час своїм талантом він не перестає дивувати. Його твори завжди незвичні і заклечені. Здається, попри звичайну простоту, там закладений глибокий філософський зміст, який спонукає до роздумів, для чого ми в цьому світі, як ми до нього відносимось. І велика духовна така струна пульсує чутно в кожній картині. Вітали Богдана Ткачика із новою виставкою і представники влади, а також із тим, що президент України присвоїв йому звання «Народний художник України».